Ми, наше підприємство КП «Водгео» зібрало дневну зарплату в розмірі 118 тисяч 600 гривень. І разом з тепломережею, яка допомогла, ми купили для допомоги нашим Збройним силам жителю міста Сміла, який знаходиться там і виконує свої обов'язки, квадроцикл, який, надіємося, буде в пригоді. І тому ми передаємо з честю цей квадроцикл вам для виконання ваших робіт. Так що дякуємо вам велике. Да. І також колектив «Сміла Комунтеплоенерго» також зібрав свої кошти і придбали, участвував у придбанні квадроцикла 95-й штурмовій бригаді. Велике дякуємо від цього колективу 95-ї. Напрямок зараз, ну там у нас Куп'янсько-Лиманський, він дуже широкий, розтягнутий. Задачі виконуються точково в різних населених пунктах та поблизу населених пунктів. Це більше все ж таки не населені пункти, а посадки і поля. Тому якраз саме в даного виду транспортного засобу мали потребу. Зараз на сьогоднішній день ця потреба вже, дякуючи двом підприємствам смілянським, закрита. Тобто треба бути мобільним, так, там теж? Звісно. Швидкі ноги, не бояться різних негативних пригод. Перемоги вам, вистояти. Дякую, нам всім перемоги. Всім, так. Все, дякуємо.